наших мам і бабусь. Тож давайте привітаємо їх веселими оплесками. Сідайте, будь ласка. І ще для мам і бабусь дітки вивчили віршики. Будь ласка, Женечка, Віка Бойченко, Альоша Білий і Віка Краєва. Женечка, сьогодні вас на барину. Знаний світлий день. Буду танцювати, для вас співати пісні. Раз, два, три, четыре, пять. Буду квіточки зривати.
Навколо одні лиш квіти, а де ж це наші діти? Раз, два, три, чотири, п'ять, буду квіточки зривати. А ось діти! Якщо не будеш більше шкодити, то ми тебе залишимо, не будеш? У
У нас ты таки приемни, чемни, залишайся у нас. Я хороший. Ну, будь чемным и гадным. А я, может, главный по гранте закончите? Хочу, гранте стать. Бачите, у меня хусточка є крошенька. Ось зараз маестро нам зарає музику, ми всі потанцюємо, а тоді як музики не стане, ми і присядемо, всі закриємо покласки. А я когось накрию хусточкою, а ви будете тоді вгадувати, кого я там сховав. Добре? Ми пригостимо, у нас ще є дуже багато.
смачних страв. Так? Дітки, пограємося з касу? Ну, давай до нас серединку. А, ну, ще і що? Ви думаєте, що я не втечу? Ні-ні-ні. Thank you.
вас. Але ще наші дітки ще хочуть розказати віршики. Владик і Ірочка, на згадку про нас. Ірочка, меня... Меня не рухувати, свято мітаєм. Вищого страха, здоров'я, базаєм. Ми бажаємо вам, діти, в мирі, в щасті жити. Хай квіти квітують і сонечко сяє. Матусь і бабусь зі святом вітаємо. Дякую.